В Україні триває четверта хвиля мобілізації. Сьогодні о пів на сьому годину ранку відбулись урочисті проводи чергової групи мобілізованих Володарського району. Зі сльозами на очах проводжали захисники вітчизни – матері, батьки, дружини, рідні та друзі. Мудрості та армійської витримки, незламної волі, подолання труднощів військової служби побажав солдатам військовий комісар Володарського району військового комісаріату Олег Самарський. Сьогодні наші хлопці, наші земляки району йдуть на захист нашої держави від агресора. Міцного вам здоров'я, успіхів, везіння і бережіть себе. Батькам дочекатися живими, здоровими ваших рідних, близьких, дітей, непошкодженими. Благословив у далеку дорогу хлопців благочинний Володарського району Української православної церкви Київського патріархату протоієрей Богдан Долинський. Скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Отець Богдан побажав хлопцям усіх благ у їхній тяжкій і такій необхідній для держави справі. Ви повинні мати тверду віру і надію тільки на Бога. Тому що Святе Письмо говорить, без волі Божої ні один волосок не впаде з вашої голови. Тому надійтеся на Господа, просіть у Нього милосердя, захисту, тої ласки Божої. І нехай Господь оберігає вас від того всякого зла, тої напасті. Нехай Матір Божа завжди опікується вами, і ангел-хоронитель хоронить вас від всякого зла. Не забувайте, що вас чекають вдома рідні, близькі, і всі ми чекаємо на вас, що ви повернулися здоровими. І Церква Христова буде завжди молитися за вас, за ваше здоров'я і за щасливе повернення додому. Священник мобілізованим роздав нательні хрестики та іконки Божої Матері. Потурбувалися за наших захисників і жительки селища Володарка Раїса Микитівна Мережина та Поліна Миколаївна Пецун, які напекли хлопцям дорогу пиріжків. Довгим та щемливим було прощання рідних та близьких, які проводжали хлопців, не стримуючи сліз. Вони бажали їм швидкого повернення здоровими та із перемогою. 12 військовослужбовців відбули до навчальних військових центрів у місто Березань Київської області та село Мала Любаша Рівненської області, де вони проходитимуть підготовку за своїми спеціальностями.